Доброго вечора, шановні телеглядачі. Етер продовжує програма «Промисел» та я її ведуча Катерина Бичихіна. Сьогодні в мене в гостях Андрій Куксенко, пастор Християнської соціальної церкви «Новий час». Перш ніж ми з паном Андрієм почнемо нашу розмову про духовний фронт нашої країни, я закликаю вас, підписуйтесь на нас на наших соціальних мережах, донатьте нас, ставте свої вподобайки, репостіть, пишіть цікаві історії. Для нас це дуже важливо. Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора і всім доброго вечора. Пане Андрію, завжди свої програми починають зі стандартного питання, але такого важкого для моїх гостей і, і для нашої країни в цілому. Я хочу вас запитати, де вас застало 24 лютого, ранок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію? Мене і мою сім'ю 24 лютого зранку застало у місті Львові. За кілька днів до цього ми поїхали відпочити так, іноді. Маємо деякий час приділити сім'ї. І ми були у Львові, і такий ранок був. Не дуже цікавий. Це була запланована поїздка у вас, так? Так, да. У мене там день народження мав бути дещо. Після цього мав бути день народження. Ми так вирішили, що ми з'їздимо до цього дня народження, і отак воно трапилось. Після 24 лютого ви коли повернулись на Київ назад? Мабуть, десь за декілька днів, 5-7 днів, я не пам'ятаю точно. Тобто якраз той момент, коли тут були такі найстрашніші дні, коли вже йшли війська, наступали на Бучу, Ірпінь, ви вирішили повернутися. Багато хто вирішив, виїжджав в цей час з Києва, а ви вирішили повернутися. Чому ви так вчинили? По-перше, коли ми залишились там, 24-го ми переїхали. У нас були друзі у Львівській області, ми переїхали до них, одразу я відвіз сім'ю. І ми так, тому що тут залишилась церква, і ми мали щось робити. І ми організували такий прихисток для людей, Прихисток у Львові. Прихисток не у Львові, у Львівській області. Да, Львівській області. І ми поїхали, щоб відвозити людей, евакуювати людей з Києва, з цих проблемного регіону, де був. Кожен мав вирішувати, що робити. Або йти у лави Збройних сил України, або виїжджати з країни. Кожна людина, вона собі зрозуміла. Ми так посиділи з нашими пасторами, спілкувалися, і ми вирішили, що ми будемо робити саме те, що ми завжди робили. Але, якщо ти християнин, ти завжди розумієш, що Господь від тебе очікує одного, що ти будеш проповідувати Його Слово. Але обставини, на жаль, вони визначають різні кафедри. Різні кафедри, ми зрозуміли, що найбільшою кафедрою, найліпшою кафедрою у той час буде, коли ти їдеш у машині і ти вивозиш людей, і ти можеш спілкуватися з ними. Там був дуже важкий трафік був на дорогах, тому ми могли спілкуватися з людьми по 20-24 години. Деколи в один бік тільки. І це було дуже корисно, це було дуже цікаво, і це було так креативно. А вам не було страшно? Звичайно страшно, завжди страшно, всім страшно. А кому не страшно? Всім страшно. Але страх – це така штука, яку можна приборкати і треба приборкувати. А як ви його приборкуєте, свій страх? Тоді просто ці перші дні, вони і Київ, Київська область, вони були жахливі, картинка і по телевізору була жахлива, так? І те, що тут відбувалося, ці масові вбивства, вже всередині березня вже були окуповані Буча, Ірпінь, так, Гостомель. А ви верталися, ви постійно їздили туди-назад. Ви верталися, їздили в ці регіони евакуювати людей. Як ви приборкували свій страх? Що вам допомагало? Розумієте, ми не виїжджали саме там, де були стикання з росіянами, тому що туди не пускали. Там були блокпости, і ти не можеш туди в'їхати. Ми чекали по цей бік блокпостів, коли вже військові вони виводили людей цивільних. Ми брали цих цивільних людей, відвозили вже там у Львів, Львівську область, когось до кордону, когось у прихисток цей. Знаєте, таке цікаве запитання. Якщо ми християни, і я завжди кажу людям, питаю людей, чи ви розумієте, чи ви бажаєте одного разу зустрітися зі Христом лицем к лицу і поспілкуватись з ним, і бути в його радості, бути в його присутності. Всі бажають. Але що таке смерть? Смерть – це невід'ємна частина нашої зустрічі з Христом. Саме тому, звичайно, ми хочемо бути там з родиною і так далі, але ми розуміємо, що одного разу це має статись, колись це має статись. Ну, але все одно є такий вислів «береженого Бог береже», так? Ну, так. Ну, а ви цілеспрямовано йшли на небезпеку. Ну, але таке питання, якщо, знаєте, якщо, ну, а що робити, якщо... Ті люди, які, наприклад, залишились, у нас декілька членів нашої громади, вони залишились, вони були під окупацією цією. Там хтось 20, хтось 30 днів, скільки тут були, хтось був там в Ворзелі, хтось був в Ірпіні, в когось там, на жаль, вже немає житла, тому що там було пряме влучення снаряду в однієї родини, а в іншої родини пряме влучення ракети. Ну, так, ну, маємо ж якось рятувати людей. Тобто для вас був пріоритетом врятувати життя прихожан, людей, ніж ваше власне на той момент. Ну, да. Ну, як, розумієте, я живу, на той момент я живу, а вони, на жаль, в них велика, дуже велика ймовірність того, що вони не будуть жити. Тому, ну, ти складаєш і кажеш, окей, я маю щось робити тоді. Ну, от. Отак і робимо. У нас хлопці всі так якось згуртувались, ми всі громадою, всією церквою, і їздили, родини залишились на Західній Україні, а ми їздили тут, допомагали. Ну, це було. Хтось залишався тут, в Києві. Угу. А скільки часу це тривало? Скільки тривала ця евакуація? До того часу, як звільнили Київську область, це було, я не пам'ятаю точно, це було кінець квітня. Квітня, так. Да, кінець квітня. Ми евакуювали людей, а потім, ну так, вже ми, коли вже потік людей спав, коли вже люди, ну, вони почали відчувати себе там десь у більшій безпеці, ну, ми дещо перекваліфікувалися, дещо переорієнтували нашу діяльність на таку гуманітарну допомогу людям, які мешкали на територіях, які були під окупацією. А чи доводилось вам когось умовляти виїжджати? Чи всі виїжджали з задоволенням і хотіли цього? Так, звичайно, доводилось. Декого доводилось умовляти, але то було більше не так не вмовляння, а ми проводили роз'яснювальну роботу. Річ в тому, що багато людей, коли йде мова про евакуацію, і з початку березня все було дуже неоднозначно. І ніхто не міг сказати, звичайно, ми молились, щоб Господь звільнив наші території, але ти не можеш сказати, коли ти дивишся на дійсність, яка вона є, ти розумієш, що не все так буде однозначно. І мені доводилось нам більше роз'яснювати людям, що якщо наші будуть звільняти території, то коли там присутні цивільні, це буде лише заважати. І евакуація ж це ж було не тільки, щоб люди вижили. Евакуація це було також, щоб звільнити територію, звільнити простір, який можуть використовувати наші військові для того, щоб звільнити цю територію. То була допомога не тільки цивільним людям, але й військовим. Але були, звичайно, цікаві, не так зараз згадую, були цікаві, дуже цікаві випадки. Наприклад, одній людині, одній жіночці, такі літній, хтось сказав, що зараз є такий трафік людей, і оцей трафік, отак. Я пам'ятаю, ми вже під'їжджали до Хмельницького, і тільки коли ми вже під'їжджали до Хмельницького, коли ми вже розповіли все, проповідували, вона вже зрозуміла, з'ясувала, хто ми, що ми, як ми. До того вона їхала, і кожен населений пункт, вона казала, а що це за населений пункт? Там же ж не було знаків. Я кажу, це там Сквира, це Біла Церква. І вона завжди дзвонила комусь і казала, ми в Сквирі, ми в Білій Церкві. І я її спитав, а ви точно евакуюєтесь, чи що ви робите? І таке, ну, це було цікаво, і потім вона вже з'ясувала, вона сказала нам, що я ж вас не знаю, і це було дуже, так сказала вона, це було дуже лячно для неї, тому ми потім, ми подружились, і так, ну, було цікавий випадок був. А скажіть мені, яким ви чином потім почали допомагати людям вже на деокупованих територіях, цивільним, власне? Ну, річ в тому, що в нас є в церкві нашої є реабілітаційний центр, і він у Чернігівській області. І так трапилось, що, слава Богу, ніхто з них не бів. Саме те селище, вони дуже багато молились, там і нічні молитви кожного дня, майже кожного дня були. І вони не були під окупацією. Це селище, так якось оминули його російські війська, воно не було окуповане. І коли відкрилась можливість доїхати туди, звичайно, ми завжди контактували з хлопцями, і ми привезли їм гуманітарну допомогу саме до них. Але у селищі, яке було десь 3000 людей, там було вже 6000 людей, тому що люди з території, які були там окуповані, в когось там розбомбили хату, вони приїхали у це селище, і ми побачили, що окей, тут тут є потреба. І ми одразу якось переорієнтувалися. Ну, якщо ти бачиш потребу, то треба цю потребу задовольняти. Ми дуже, ми поставили для себе такий пріоритет, що під час нашої допомоги, або будь-що, що ми будемо робити, це має бути адресно. Тобто не просто там донатити, кудись відправляти гроші, а знати, розуміти, що ми можемо передати наочно тій людині, якій ми хочемо допомогти. Тому що, саме найголовніше, це ж не тільки допомогти. Тому що, наприклад, ми привезли щось людині, дали, і людина каже, добре, дякую. А страх, наприклад, залишається, а невизначеність залишається, а все, це все всередині, в серці, воно ж залишається. Цілий комплекс психологічних, посттравматичних проблем. Так, він залишається, а насамперед духовна потреба. Духовна потреба в тому, що все буде добре, все буде добре. Просто, але не просто сказати людині, що все буде добре, а щоб людина відчувала це сама всередині. А єдина можливість і єдиний інструмент, яким ми можемо це зробити, це Господь. І саме тому ми завжди все, що ми робимо, це, слава Богу, за Гідіонових братів. Вони дуже допомогли нам на початку всієї цієї діяльності. Десь, я не пам'ятаю, десь більш ніж 3 або 4 тисячі нових заповітів вони просто надали нам, і вся ця допомога була. Ми так казали, що це евакуаційна, волонтерська, евангелізаційна, місіонерська діяльність. Такий довгий вислів. Тому що на кожному блокпості, наприклад, коли ми спілкувалися з військовими, вони ж зупиняють, і ми спілкуємося, і ми розповідаємо, що ми, хто ми, що ми робимо, і ми всім залишали нові заповіти. І знаєте, так цікаво, ніхто, жодна людина не відмовилась, жодний військовий не відмовлявся. Всі казали, дуже добре, дякую, ви це так класно, це добре, дуже добре, що ви до нас доїхали. І вже коли ми так, я не пам'ятаю, там раз 30-й чи яка вже була поїздка евакуаційна, вони вже бачать, і кажуть, я кажу, так, хлопці, є хто новий? Да, нате ще йому новий заповіт давайте. Така цікава, дуже цікавий час був. А скажіть мені, які слова ви знаходите, власне, для людей з деокупованих територій? Напевно, сказати, що все буде добре, цього недостатньо, так? Там великі, глибокі психологічні проблеми. І ви маєте бути трошки пастором і трошки психологом, напевно, так? Які саме слова ви знаходите для таких людей, щоб їх заспокоїти, щоб зняти цю тривожність? Як ви вже сказали, дуже добре підмітили, це цілий комплекс. І спочатку люди не дуже вірять словам. Але коли ти привозиш їм допомогу, коли ти привозиш щось, що вони дійсно потребують, і ти привозиш, і ти кажеш їм о тому, що ми все це зробили, тільки щоб доїхати просто до вас. Доїхати і передати все це. По-перше, це відкриває серця людей. По-друге, коли вони розуміють, що люди з якихось далеких територій, наприклад, людей на Харківщині, сам факт, що хтось до них приїхав з Києва, залишивши там всі свої заняття, приїхав до них з Києва, це вже дуже цікаво. Коли ми кажемо їм, що це частина допомоги надана церквою з Луцьку, або навіть з Польщі, хтось допомагає, вони дуже відкривають свої серця вже. І потім же ми кажемо їх, і знаєте, ця фраза, вона не дуже стандартна, вона не є така ж фраза, що прибилась. Це фраза, коли ми кажемо, що Бог вас любить. І коли ми кажемо, що Бог вас любить, Ісус вас любить, вони дійсно, це якесь диво, але це відкриває серця людей, і потім вже ми спілкуємось, з кимось молимось. Різні є реакції людей, але всі якось відкриті. Я не знаю, зараз всі відкриті для Євангелія. А як щодо дітей? Це все-таки не зовсім свідоміші люди, так? Який підхід знайти до цієї категорії населення? Діти страждають найбільше в цій ситуації, наші, в якій ми опинилися. Так, ми молились, і слава Богу, в мене є друг, дуже добрий мій товариш. Ми з ним навчались в одному інституті колись ще, і він також є пастор зараз. Він пастор у Нью-Йорку, США. І він відчув у своєму серці, ми так спілкувалися, я йому розповідав, що ми робимо, він відчув у своєму серці, що він хоче теж приїхати. І він завжди, вже понад 20 років, він робить так, він перевдягається у клоуна. І він з дітьми грається. І він привіз свій костюм клоуна, і ми почали їздити на ці деокуповані території, просто гратися з дітьми. Він замовляв якісь там, ми купували якісь солодощі, іграшки для них. І ми приїжджали, і ми з ними, ми назвали це сеанс фан-терапії. Тобто сміхотерапія, фан-терапія. Вони на 1 годину, діти, вони просто забувають, що трапилось, де вони. Ми були декілька разів у Чернігові, десь за тиждень після того, як його звільнили, ми приїхали туди, і діти, вони сміялись, наче нічого не трапилось взагалі. І от ми помітили, що це саме терапія, тобто це те, що лікує, це те, що торкається сердець цих дітей. І не треба знаходити слова, ну, якісь спеціальні слова, не треба знаходити. Просто треба дати їм те, що вони потребують. Треба й дати посміятися і просто забути про все це. А потім вже ці іграшки, все інше, вони фотографуються, і вони, діти, вони не ретранслюють всю цю біль. Якщо ти дав їм пережити якусь радість, вони ретранслюють радість. І вони дуже швидко забувають про цей біль, і вони його не ретранслюють. Я скажу вам так, я не відчував ніякого болю. Я знаю, що він був, але ми не відчували цього. Ми відчували, що ці діти за цю годину, вони окунулись у цей вир веселощів, радощів, яких естафет, там, всього такого. Найбільша радість, що давало дітям, це бульбашки, мильні бульбашки. Ну і все. І що їм ще треба? Всього-навсього. Не треба слів. Навіть не треба слів. Просто не треба слів. Булька, я весела булька, і мильні бульбашки, і все. І все. І це було і в Чернігові, і в Борисполі, і в Кам'янець-Подільському, там, де евакували дітей, і у шпиталях для дітей, які пережили поранення у Львові, там, Львовській області. Ну, тобто ми вигадували так, ми бачимо якусь проблему, і ми кажемо, що ми можемо зробити. На самому початку війни якось так я молився, і Бог поклав мені на серце просту таку фразу дуже. Якщо ти бачиш потребу, якщо хтось звертається до тебе, не скажи людині «ні». І от все, що ми намагаємось командою нашою робити, увесь цей час ми намагаємось зробити все, щоб не відповісти «ні». А інколи, ну, наш Бог, він дуже веселий, інколи він так приводить до тебе людину з таким питанням або з такою проблемою, що я розумію, що я не можу сказати так. Але наприклад, я пообіцяв, ну, наприклад, зараз хлопці звертулися і кажуть, наприклад, нам потрібна машина. Ну, я і до війни там не дуже би міг допомогти, наприклад, з машиною, але ж я пообіцяв, що я не скажу ні, я кажу, окей, давайте робити. І ти починаєш молитись, починаєш шукати якісь ходи, як ти можеш це зробити. І вони якось відкриваються. Я ще не дуже розумію, як воно трапляється, бо інколи так я дивлюсь, думаю, о, цікаво. Я навіть не пам'ятав цю людину, ми вже спілкувалися там 20-25 років тому, і якось ця людина вийшла. Одного разу було в мене, ми були у Хмельницькому, у хабі, ми перевозили наших біженців, і ми були у православній церкві. На полу, там іконостас, і от прямо на полу ми там з ними, там 50 людей було на першому поверсі, 50 на другому, і десь там проміж бабушок якихось, дідусів, якихось з Бучі, з Ірпеня. Десь о 3-й годині мені дзвонить людина, знайома з Америки, і каже, слухай, в мене тут є одна людина, вона хоче допомагати, але хоче адресно допомагати. Давай я зв'яжу. І о 3-й годині ночі ми зв'язались, ми з'ясували, ми сказали, що нам треба. Він сказав, окей, дайте мені 3 чи 4 дні, ми це все зробимо. І за 3-4 дні ми все це зробили. І ну, так воно і було. А скажіть мені, а чи були якісь сумні історії з 24 лютого, наприклад, розчарувалися в якихось людях, ви конкретно якихось, яких знали давно, так, і не сподівалися? І навпаки, можливо, якісь люди для вас відкрилися, від яких ви не очікували, з кращої сторони? Ну, звичайно, з кращої сторони хтось відкрився. Але що казати про негативний бік цього, знаєте, я для себе прийняв таке рішення. Ну, дивіться, у вас був, наприклад, спитаю вас, у вас був досвід війни або знаходження у окупації до цього 24 лютого? Не було, так? Тобто ви не знали і не могли знати, як ви будете себе поводити, якщо така ситуація прийде. І всі люди. Дивіться, кожна людина має право на помилки, кожна людина може помилятися, і кожна людина може зробити щось, за що їй буде потім сумно або соромно. Так? І що зробила війна? Війна, вона не проявила людину. Вона не виявила якісь там у людей плохі або погані сторони. Що зробила війна? Вона принесла нову реальність. І в цій новій реальності багато людей, вони не знали, як поводити себе. Тому я для себе прийняв таке рішення, що я не буду робити негативні висновки про людей. Тому що я можу робити негативні висновки тільки про себе самого, щоб щось скоригувати, щоб щось змінити в себе самому. А люди, вони, ну так, хтось, як ви сказали, не було лячно. Ну, звичайно, буває, а комусь було дуже лячно. І хтось виїхав з країни. Не тому, що ця людина погана, тому що ця людина, вона не знайшла, вона не знала, до 24 лютого вона не знала, як робити. І вона прийняла для себе таке рішення. Я розумію, що багато людей після того, як вони прийняли таке рішення, наприклад, виїхати з країни, вони жалкують про таке рішення. Але вже, ну, що є, то є. Тому я не робив негативних висновків ні про кого, тільки про себе самого. А позитивні, звичайно, були люди, які... Я навіть ніколи не очікував, у нас є один хлопець, я ніколи не очікував, що він може домовлятись так з поліцейськими або військовими, він домовлявся всюди. І навіть якщо там, де нас не мали пропускати, в нас завжди пропускали, тому що він їхав попереду. І я був дуже здивований, це було цікаво, весело, ну, багато веселих історій. Наприклад, я, один з наших пастрів, ще один з братів, які з нами евакуювали, так в нас, у всіх трьох, у нас дні народження в марті. Березні. І виявилось так, що кожен наш день народження ми святкували у цій православній церкві. І один з хлопців, один з пастирів, він коли святкував своє день народження, десь о четвертій ранку вони приїхали, і одна бабця, яка була там десь, вже було 90 років, він заходить у цю православну церкву, вона встає і в такому, знаєте, о четвертій годині ранку, а ти хто? І це було таке, знаєте, запитання, він так... Це зробило його день народження. Ми всі святкували день народження там з сестрами з православної громади, але це було цікаво. А ви сказали, що ви їздите на передову до хлопців, як зараз допомагаєте. Скажіть мені, ви їздите як пастор, як волонтер? Власне, як до пастора, як до капелана? З якими найчастіше проблемами хлопці до вас звертаються? Ну, перша і найголовніша, я думаю, що найголовніше, це було... Коли ми приїжджаємо, ми вже, ну, є такий план, коли ми приїжджаємо, ми завжди їм розповідаємо про ставлення Бога і ставлення Божого Слова, і що каже Боже Слово про те, що вони мають, ну, давайте так, вбивати людей. І що потім з цим робити? Можливо, це здивує вас або когось здивує, але всі, майже всі військові, вони мають це запитання до самого себе. І, на жаль, вони самі, багато з них, вони не мають відповіді на це запитання. І тоді ми цитуємо їм послання до римлян, де ми даємо їм розуміння того, як Бог ставиться до цього. То, що вони на даний час, на цей час, вони є Божі слуги, яким дана зброя для того, щоб вершити те, що Бог каже. Тобто зараз є інвазія, зараз є вторгнення російських військ Росії в Україну, і вони боронять Україну. І саме тому Слово Боже каже, що на цей час вони є Божими слугами. Тобто Бог використовує їх. І вони потім, коли вони розуміють, що за це немає покарання, а тільки ми кажемо, що є три речі, які Іоанн Хреститель він давав воїнам, коли приходили до нього, що вони мають творити правду, що вони не мають там брати грошей більше, ніж треба, і так далі, що вони мають любити один одного, маю на увазі, тобто допомагати один одному. Коли ми роз'яснюємо, що мається на увазі, тут вони здихають, вони кажуть, фу, слава Богу, все добре, і потім вже це наступна вже річ, це вже така пасторська річ, ми вже для себе маємо якісь пункти, першими надаємо новий заповіт, і я розповідаю, як саме треба читати Слово Боже. Потім ми розповідаємо, як треба молитись. Потім приймаємо причастя, а потім вже там і водне хрещення і так далі. Можливо, це буде цікаво для глядачів, але ми маємо такий досвід. І влітку ми робили водні хрещення там прямо десь, якщо це не було можливості десь, яка водойма була, то просто поливали їх так от з чашки, поливали і приймали водне хрещення. Цікавий досвід. А чи задають вам, хлопці, таке питання, як Бог взагалі це допустив? Чи звучить таке? Так, дехто, не всі. Що ви відповідаєте? Розумієте, наша армія дуже свідома. Отак скажу. Багато, ну майже 97 або 98% людей, які зараз на війні воюють, вони дуже свідомі. І коли ти з ними розмовляєш, можливо, це буде здивування, але багато людей мають вищу освіту, багато людей, вони дуже свідомі в такому пересічному житті. І коли ми з ними розмовляємо, багато з них, вони вже мають відповідь на це запитання. Вони розуміють, що якщо ти хочеш щось змінити, є шлях, і цей шлях, він не завжди буває добрий, цей шлях не завжди буває такий сахарний або солодкий. Цей шлях, ну, він такий, як він є. І вони розуміють, що зараз в нас є, як Україна, в нас є дуже класна можливість стати країною, стати суспільством, яке не тільки буде зосереджено на чомусь такому, знаєте, позитивному, а суспільство, яке буде розуміти навіть, як себе поводити і більш толерантним до речей, які ми інколи не можемо змінити. До війни багато людей мали претензії до, там, я знаю, до держави, до якихось державних установ, до президента, ще до когось. Зараз вони розуміють, що не тільки президент щось робить, і не тільки держава може щось зробити. Вони розуміють, що і вони теж роблять, кожен на своєму місці, вони все це роблять. Ну, якось так воно виходить. А чи доводилося вам спілкуватися з сім'ями загиблих воїнів? Які слова ви знаходите для цих людей? Ну, да, було пара разів, коли довелося спілкуватися, і це, скажу так, ну, ти не можеш знайти, немає слів. Тобто ніхто не може дати тобі якусь, знаєте, такий кліше, шаблон і сказати «спілкуйся отак». Ні, ну просто ти намагаєшся підібрати якісь слова, але інколи, не інколи, а завжди мій розум каже мені, що мімо каси. Тобто не то, що треба, не те, що треба. Але Дух Святий якось касається людей, і слава Богу, ну так от. Більше, я скажу так, більшою проблемою є спілкування, думаю, з людьми, які не дуже розуміють взагалі, що відбувається. От з цими людьми... В якому розумінні? Ну, наприклад, ці люди, які живуть зараз на територіях там, біля лінії фронту, наприклад, вони не дуже розуміють. Їм дуже важко відрізнити. Тобто вони розуміють, що це українські війська, це російські війська. Але для них зараз вони потерпають і від тих, і від інших. І їм дуже тяжко розрізнити. І ось знайти ті слова, які переконають їх в тому, що наші роблять добру справу інколи, не скажу завжди, інколи, буває дуже, дуже складно. Ну, ще раз, не тому, що вони не розуміють, а тому, що коли ти трапляєшся, коли ти потрапляєш у саме це от пекло, коли з одного і з іншого боку в тебе прилітає щось, оце важко їм зрозуміти, і інколи, наприклад, вони кажуть, навіщо сюди прийшли українці зараз, тому що сам факт, що вони знаходяться тут, це означає, що прилетить сюди. Якщо б їх так не було, і ти намагаєшся роз'яснювати, що дивіться, якщо їх тут не буде, то буде ще гірше. То буде ще гірше. Вони розуміють, але оце, скажу так, і їм це складно роз'яснити, і мені самому це буває складно деколи зрозуміти. А ви не думаєте, що це може бути і результат пропаганди багаторічної, особливо цих прифронтових територій, і в тому числі і Російської православної церкви? Може, ну я б сказав, мені особисто здається, що це результат страху. Тобто, коли ти попадаєш у ситуацію, в якій тобі страшно, лячно, то люди роблять інколи такі висновки, що ти, ну, воно ніяк не може це зрозуміти. Але, звичайно, є пропаганда є. І проблема в тому, що, ну, давайте так вже казати, якщо вже казати, в нас є території, я не буду географічно казати, якісь території, а є різні шари суспільства. І різні шари суспільства не в кожного, не так багато людей, в кого розвито критичне мислення. Я маю на увазі цивільне зараз. Не дуже розвинене критичне мислення, і саме тому люди, вони не дуже добре інтерпретують якісь події, які трапляються. Людям набагато простіше дати просте роз'яснення чогось. Тобто, якщо це так, то це так. Якщо хтось в мене, якщо з якогось боку прилетіло до мене, то це погані люди. А чому вони, ти ж зрозумій, чому? Наприклад, я ще раз на прикладі евакуації, наприклад, наша держава, вона каже дуже, евакуюйтесь з цих територій, евакуюйтесь. Чому вони це кажуть? Перша причина, тому що коли будуть звільняти ці території, там буде пекло. І коли буде пекло, і ви будете посеред цього пекла, вам доведеться якесь мати, якось зрозуміти, що трапляється. По-друге, тому що близиться зараз буде зима, і ми не можемо, держава не може надати, на жаль, там електрику, доступ до електрики, доступ до гарячого, холодного водопостачання інколи. І люди, вони не розуміють цього, тому що це дуже складно. Знаєте, це така 3, 4, 5 ходів треба зробити, щоб зрозуміти. А просте якесь мислення, якщо так, то так, і все. Знаєте, один ход, мислення в один хід. І оце, коли ти розмовляєш з людьми, оце роз'яснити, оце буває складно. І буває самому мені складно зрозуміти, як люди можуть так мислити. Дослуховуються до вас? Так, тому що ще раз кажу, коли ти привозиш, коли ти робиш добрі діла, люди, вони відчувають цю доброту, і відчуваючи цю доброту, вони довіряють тобі. І коли ти їм роз'яснюєш, коли ти кажеш, все буде добре, дивіться, отак буде, так, вони кажуть, да, ну клас, супер. Наприклад, у Харкові, я пам'ятаю коментар від одної жіночки, вона сказала, ви знаєте, сам факт того, що хтось про нас пам'ятає, ви сказали, що Західна Україна там, і так далі, ми відчуваємо себе Україною. Зараз ми відчуваємо себе Україною. І це дуже приємно, не просто приємно, ти відчуваєш, що клас, супер. Якщо ця людина після цього візиту, вона зрозуміла, що Україна єдина, то це круто. Можливо, для цього це і є відповідь на запитання, чому Бог це допустив? Можливо, ми мали пройти це випробування, щоб об'єднатися, щоб зрозуміти, що... Можливо, але дивіться, ну давайте так, до 24 лютого, якщо я спитаю вас, скажіть, ви колись так, ну, переконливо, от, ви розуміли, що якщо трапиться щось от таке жахливе, як війна, то Бог може використати це на добре? Ні, звичайно, ні. Бачите, от саме це, я думаю, що саме це для церкви, це є теж таке, має бути усвідомлення, що Бог, він не тільки Бог, коли ми кажемо, що Бог благий, Бог добрий, це не тільки, тому що він робить тільки позитивне, Знаєте, є таке... Є такі течії у християнстві, кажуть, Бог добрий, тільки добре може з нього від нього йти. Але добре, воно буває не завжди так прямо добре. Воно буває навіть і таким. І серед цього Бог може щось зробити. Якщо ми будемо аналізувати історію ізраїльського народу, то ізраїльський народ, він теж як нація, він згуртувався, він збудувався навколо таких от війн. Це теж може бути Божий шлях для України. Хто його знає? Ми не знаємо зараз. Але те, що я бачу, що ми як нація змінюємось. І це найголовніше. Для мене це найголовніше. А чи зустрічалися вам атеїсти за цей час, з якими вам доводилось спілкуватися? Так, зустрічалися атеїсти. І знаєте, саме атеїсти серед військових, вони кладуть дві пластикові такі картки з молитвою «Отче наш», бронік. Саме атеїсти. Саме атеїсти, так? Звичайно. Чим це пояснити? Ні, це така жарт ми маємо. Але вони беруть це «Отче наш», вони кладуть. Бачите, атеїсти... У кожного з нас є якийсь світогляд. І ми ніколи не приходимо для того, щоб пригнічувати людей, сказати, ти атеїст, як ти поводиш себе? Ні, звичайно, ні. Ми з ними просто спілкуємось, і вони мають якийсь свій світогляд. І коли ти з ними роз'яснюєш, свідчиш їм, як я увірував, як я прийшов до Господа, що Господь робить, вони потім кажуть, ти знаєш, я атеїст, але я не дуже розумів, що таке. Багато з них вони не розуміють, що таке атеїзм. Почнемо з цього. Саме тому, я сказав, це... більш невігластво, яке ми прикриваємо атеїзмом. Але на передовій всі моляться. Всі, напередку всі моляться всі. Навіть віруючі, невіруючі люди, атеїсти, не атеїсти, моляться всі. І коли ми кажемо їм, наприклад, давайте зараз помолимось, хто хоче, щоб помолились, всі кажуть так. Я не зустрічав таких войовничих атеїстів. Але ще буває, один був, в мене випадок, але там людина була, ну дещо, скажу так, пригнічений моральний стан в неї був, військовий один. І він дуже був, коли ми розповідали, коли ми казали їм Слово Боже, вони, ну так дещо, він поводив себе навіть дещо агресивно чуть-чуть. Ну, більш-менш так агресивно. Але коли ми почали молитися, в мене навіть є відео цього, почали молитися, саме ця людина почала плакати. Після він сказав, знаєте, я не знаю, що це було, але щось торкнулося мого серця, коли ви молились. Ну, отакий мій досвід стикання з атеїстами. А ви кажете, що в кожного свій шлях до Бога. А яким був ваш шлях? Як ви прийшли до цього? Я не можу сказати, що в мене був такий шлях. Я прийшов до Бога, коли мені було 19 років. Я був на третьому курсі військового інституту. Я на минулому військовий, але коли я прийшов до Господа, після я змінив... Я щось зараз сталося в вашому житті? Ні, нічого. Я не можу сказати, що щось сталося. Як прийшло це усвідомлення до вас? Мене запросили до церкви. Моя сестра, скажімо так, трохи мене підманула, вона сказала, там, зіграла на моїй гордині, сказала, що ти можеш там допомогти, і ніхто крім тебе. Я сказав, да, ну круто, давай прийду. Я прийшов, зі мною поспілкувався там молодіжний пастор, і це було таке спілкування. Мені було цікаво, тому що людина була розвинена, розумна. Він зараз професор математики, до речі, викладає в університеті в Сполучених Штатах. І потім я поспілкувався з пастором, я послухав проповіді, і мене зацікавило. І я можу сказати, що тільки зараз, 27 років по тому, я розумію, що це був Божий шлях. Але я не можу, в мене не було такого, знаєте, у декого є таке яскраве свідчення, що я там прийшов до Христа, і я був отаким, а Бог змінив моє життя. Я зараз можу сказати, що Господь не те, що Він змінив моє життя, Він збудував моє життя. І в мене інше життя, тому що я прийшов до Бога в 19, зараз мені 46, 27 років по тому. Я розумію, що це був якийсь такий, унікальний шлях. Я не можу сказати, що це був такий, бо я не робив якихось речей. Я ніколи не пив, ніколи не вживав алкоголь, ніколи не вживав наркотики. Я був доброю, гарною людиною. Дуже гарною людиною, позитивною людиною. Але я розумію, що навіть таким людям теж треба Бог. І, можливо, мій колишній військовий досвід, він зараз, допомагає у спілкуванні з військовими. Ми можемо з ними, ми розуміємо один одного з півслова, але це стає таким гарним мостиком для того, щоб потім вони слухали те, що я їм розповідаю про Господа. Цікаво. Скажіть мені, ви мені розповідали, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Чи стало зараз важче збирати волонтерську допомогу, порівняно з 24 лютого, початком, так, повномасштабного вторгнення, там, порівняно з першими місяцями, і от зараз? Тоді, ми пам'ятаємо, був шалений бум взагалі, на всі можливі донати, на всю можливу гуманітарну допомогу. Вона йшла тоннами, фурами із-за кордону, і люди кидали останні гроші, і віддавали, знімали з себе останнє. Чи зараз стало важче з цим? Дещо стало важче. Так, це дійсно так, але, розумієте, зараз і потреби, вони дещо інші. Тоді ми не розуміли, суспільство не розуміло, що саме треба. Наприклад, військовим, давайте ми відвеземо військовим, возили військовим, наприклад, там, я не знаю, рис, мішками і так далі. Але зараз вони кажуть, наприклад, такий приклад наведу. Наприклад, ми привезли, якщо ми привезли 5 мішків рису, вони кажуть, а як нам це готувати? Де це готувати? В них немає можливості. Саме тому зараз ми розуміємо, що є більш потреба, наприклад, у лапші більш швидкого приготування. І якщо вона в стаканчику, це супер взагалі. Тобто більш стали потреби, стали більш цільовими, і більш цільові потреби, вони... Так, вони вимагають коштів, але не таких коштів, як це було тоді. Саме тому я скажу так, зараз складніше стало знаходити цю допомогу, але якщо ти молишся, я бачу, що Бог відкриває деколи інші якісь шляхи, які ми навіть і не розуміли ніколи, і не мали. Наприклад, зараз в мене є друзі там в Польщі, з якими я ніколи не спілкувався, ми не знали один одного, але вони побачили десь там у Фейсбуці, що ми робимо, і вони сказали, окей, давайте, а що ми можемо допомогти. Я їм сказав, є там 5 пунктів, які треба. 5 потреб. Він сказав, окей, ми зробимо. Коли вони зробили, вони побачили реакцію військових, вони сказали, окей, давайте ми будемо ще в цьому допомагати. Я говорю, якщо хочете, давайте, чому ні. А потім вони розказали своїм друзям, а ті друзі розказали тим друзям. І так, знаєте, тобто, якщо там воно було тако, тоді було рендомно все, так от, якось воно було, де й було, то зараз вже більш, ти розумієш, окей, з цією людиною я можу поспілкуватися стосовно цього, з цією людиною можу поспілкуватися стосовно цього, і вже є якийсь і досвід, і вже якийсь кредит довіри є, і саме тому ми працюємо. Ми не є якийсь великий фонд, ми не як притула займаємось. В нас є 4 підрозділи, якими ми опікуємось, і ми знаємо потреби. Тобто я знаю навіть, якщо вони кажуть за форму, вже я знаю розмір форми тієї людини. Якщо він каже, що йому треба форма, я не питаю навіть, яку тобі треба форму. Тобто я розумію зараз, окей, зараз зима, треба це. Коли ми там замовляємо термобілизну, я розумію, так, мені треба стільки XL, стільки L треба. Тобто ти вже знаєш. І це дуже корисно. Є один мій друг, ми теж з ним колись навчалися у військовому інституті, він полковник вже у відставці, але він теж військовий капелан, і він зараз так робить, в нього є таке покликання, він їздить по церквах, і він проводить семінари, щоб активізувати церкви. Тобто у нас є таке, ми молилися, і пройшло таке усвідомлення, що одна церква може усиновити, ми кажемо так, усиновити один підрозділ. Один підрозділ це може бути або 30 людей, якщо це взвод, якщо це рота, це може бути там 100-120 людей. І коли ти допомагаєш адресно, ти розумієш, ти знаєш, що треба. І Якщо ми кажемо про успіх проповіді Євангелія, це дуже корисно, тому що люди вони знають тебе, коли ти приїжджаєш, вони знають вже, розуміють, хто ти, що ти, вони знають, як з тобою спілкуватися, і ти знаєш їх потреби. От навіть зараз перед етером, перед записю, перед цією програмою, навіть до мене дзвонив один з військових, і я вже розумію, що йому має бути, що треба зараз, коли скінчиться, я йому подзвоню, я знаю, що треба буде, вже розумію, що йому буде треба, і знаю, коли ми поїдемо, як ми будемо допомагати, і це дуже класно. Тобто є якісь відносини вже будуються. І вже декілька з військових, вони вже і до церкви прийшли, всі прийняли Христа Господом Спасителем, як Господа Спасителя, але хтось з них вже ходить до церкви, хтось з них вже в онлайні дивиться, хтось колись там, так цікаво, коли я знаю, що він зараз напередку, і він пише: сьогодні було тихо, я дивився проповідь, оці думки були мені цікаві. Це прикольно. Це прекрасно. Бог вчить нас прощати і Бог вчить нас бути милосердними. Чи зможемо ми колись простити росіян за всі ці звірства? Розумієте, в нас дуже легке уявлення про прощення. Наприклад, коли ми кажемо людині «прости мене». Якщо зробив погано, ми кажемо «прости». І як християни ми вважаємо або ми віримо, що якщо тобі сказали «прости мене», ти маєш простити. Але ми ж маємо розуміти, що якщо ми беремо психологічний бік слова «прости» або цієї фрази «прости мене», або «я прошу вибачити мене», вона має 6 ступенів. Тобто спочатку людина, яка просить вибачення, вона має зрозуміти, що трапилось. Тобто має прийти до тієї людини, має прийти усвідомлення, що вона зробила. Я задав вам таке питання. Як ви вважаєте, російське суспільство, воно розуміє, що воно зробило? Звичайно, ні. Ні. Тобто це є ще шлях. І якщо ми будемо навіть чути «прости», це класно, це гарний знак, але я не думаю, що вони усвідомлюють. Тобто має прийти усвідомлення. Наприклад, у Німеччині, коли після Другої світової війни, якщо ви знаєте чи ні, то вони залучали цивільне населення і колишніх військових, військовополонених, вони залучали до того, щоб вони працювали там у Аушвіці, у цих концтаборах, де вони мали зрозуміти, що саме відбулося. І тільки після цього, десятиріччя після цього, відбулось усвідомлення нацією, німецькою нацією, що вони зробили і що зробили фашисти. Потім другий етап, це має бути, після цього вони мають зрозуміти, що відчувала людина, що відчували українці. І вони мають це усвідомити, що вони накоїли, і що ми відчували, що траплялось тут, і що відбувалось в розумі та в серцях людей тут, в нашій країні. Після цього вони мають знайти слова, які будуть. Після цього, як вони знайдуть слова, це має бути такі якісь знакові або якісь... Це має бути щось, що вони не просто скажуть словами, а щось вони зроблять на це вибачення, а потім ще. Тобто це шлях. Але пробачимо ми. Звичайно, я думаю, якщо ми себе відчуваємо цивілізованим суспільством або хочемо бути частиною цивілізованого суспільства, звичайно, це трапиться, колись це трапиться, але це буде шлях. Який рецепт перемоги від Андрія Куксенка? Я не знаю точно. Саме, знаєте, це, я скажу так, мабуть, це дві найкорисніші поради. По-перше, нам треба звертатися до Бога. І не просто звертатися до Нього так, знаєте, традиційно, а звертатися, навернутися. Ми як нація, ми як кожна людина, як українець, ми маємо навернутися до Бога. Це номер один. І номер два, я скажу так, пам'ятаєте історію з Есфірі, з Естер, коли до неї прийшов її дядько Мордехей, він сказав їй, що не для цього часу тебе обрав Господь. І я скажу так, ми живемо саме у цей час, ми живемо серед цієї війни, серед цього всього жаху, але я скажу так, якщо ми люди, яких обрав Господь, якщо ми знаємо Бога, не для цього часу ми. І я думаю, я гадаю так, що якщо кожна віруюча людина зараз буде думати не про себе в першу чергу, а буде думати про країну, буде думати про інших людей, буде думати про людей, які оточують нас, я думаю, що якщо ми це зробимо, то у Бога є якийсь його, відомий йому тільки рецепт перемоги, але цей рецепт, він прославить його ім'я. Тому що кожна людина, кожна віруюча людина має перше знайти шлях до Бога, потім знайти своє покликання, а потім цим покликанням, через це покликання, виконання цього покликання або життя через це у цьому покликанні прославити ім'я Господа. І я думаю, що якщо ми оберемо цей шлях і будемо рухатись цим шляхом, українці, віруючі українці будуть рухатись цим шляхом, України є не тільки перемога, але й майбутнє. А чи можливо самотужки знайти шлях до Бога? Чи потрібно до когось звертатися за допомогою? Ну, звичайно, якщо ми кажемо так, знаєте, тому що якщо ми кажемо абстрактно, прийди до Бога, це абстракція. Звичайно, для цього є церкви, для цього є священники, для цього є служителі, для цього є люди, які знають. І я завжди людям кажу, що дуже найпростіший шлях — прийти до тої людини, яка вже знайшла шлях до Бога. Звернись до цієї людини і спитай, що мені робити. І за час цієї війни я дуже багато раз бачив, коли люди спілкувалися. Тільки 3-4 дні тому я спілкувався з одним військовим, з яким ми молилися. Він каже: я хочу ще спілкуватись, мені потрібно спілкуватись, тому що я хочу зрозуміти, хто такий Бог. І вони звертаються. І зверніться, знайдіть церкву, знайдіть якусь церкву, яка є поблизу. Просто прийдіть туди і скажіть: мені треба Бог, і все. Чи за цих 8 місяців після повномасштабного вторгнення ви можете назвати якусь таку історію, яка, ну, на вашу думку, однозначно промисел Божий, однозначно якесь чудо? Ну, дуже багато таких. Хоч один приклад. Ну, один приклад, наприклад, один з військових, який прийняв Христа, з яким ми молились, і він навіть був в нашій церкві. Це його свідчення. Він зараз... До речі, вчора його виписали вже з шпиталю, і він поїхав відновлюватись додому зараз. Йому дали місяць, в нього не є на відновлення. І він був серед бою, і він розповідав мені, що в якусь мить він усвідомив, що йому треба здати на 2 метри назад. І він скаже: я не розумію чому, але він був за кермом цього бронетранспортеру, він здав на 2 метри назад, і в них було пряме влучання танкового снаряду. І він сказав: якщо б ми не зробили це, було пряме влучання в мотор, в двигун саме. І це врятувало всім їм життя. В нього повністю роздроблені всі кістки на ногах, але він вижив. І всі, хто були в цьому бронетранспортері, він сказав, що вони вижили. Але якщо він казав мені, що якщо б вони не зробили ці 2 метри назад, то було б пряме влучання в боєкомплект, і всі б там вибухнули, нікого б не залишилось живих. Ну, просто це таке свідчення, але це він каже мені: я знаю, що це зробив Бог, але я не розумію, як це. Він ніколи не навчався ні у якій біблійній школі, ні в біблійному коледжі. Але він впевнений, що це Бог. Як чути голос Бога, або як Дух Святий може говорити в наше серце. Він сказав: я знаю, що я просто здав на 2 метри назад, і я не знаю, чому я зробив... Відчував, що треба, але він з 14 лютого наша церква, вона перебуває у такому 24-часовому молитовному марафоні. Кожна людина взяла собі 30 хвилин з одного дня, і там репцентр, вони моляться вночі, покривають, і ми молимось. І ще навіть зараз ми продовжуємо молитись до повної нашої перемоги. Це буде. І він каже: я знаю, що хтось за нас завжди молиться. І таких історій дуже багато. А як тримати свій власний духовний фронт? Я маю на увазі, ми зараз дуже злі, ми ображені, ми ненавидимо, відверто. Як з цим боротися? Чи не потрібно? Чи це нормальне явище в цих обставинах, в яких ми живемо? Ну, звичайно, я не скажу, ви кажете, ображені. Я не скажу, що я ображений. В мене є розуміння, чому це відбувається. Я маю на увазі росіян. Розуміння, чому вбивають і за що вбивають маленьких дітей. Ну, в мене особисто такого розуміння немає. Ну, я не можу своїм розумом це пояснити. Наприклад, Єфесянам 2 глава, 2 розділ, 2 вірш каже нам, що ми всі, коли не знали Христа, ми поступали згідно волі князя, який є який царює зараз. І чому вони? Тому що вони знають Бога. Тому що вони є люди, які можуть казати, що вони вірять у Бога. Але віра у Бога, вона завжди проявляється у якомусь певному сенсі, вона має проявлятися у житті людини. Так? Я кажу про це, що якщо ми хочемо зберегти себе, по-перше, ми маємо приходити до Бога не за тими благословіннями, у яких ми маємо потребу, а ми маємо приходити до Бога, щоб бути з Ним. Бути з тим, хто благословляючий, і цінити благословляючого більше, ніж ті благословіння, які він дає. Це по-перше, на мою думку. По-друге, ми маємо розуміти зараз, і це має бути такий, знаєте, зріз нашої віри, коли ми маємо усвідомлювати, якщо я вірю, чи я сам поступаю стосовно того, або відповідно до того, що я вірю. І третє, ми маємо робити якісь вчинки нашої віри. Тобто мають бути вчинки віри. І коли все це є, ми тримаємо себе, будемо тримати себе на Божих шляхах. А я вірю, що Дух Божий, він завжди знайде шлях до серця кожної людини. Наприклад, я не був дуже такою люблячою людиною, навіть якщо я був непоганою людиною до приходу Богу, але Дух Святий знайшов шлях до мого серця, щоб зробити його м'яким. Зараз я пастор, і я ніколи не міг уявити собі, що я колись можу бути пастором. Тобто людиною, яка має бути доброю людиною. Ну, у Бога є кожен шлях до кожного серця. Тільки так, я вважаю. Будемо сподіватися, що Бог знайде шлях нарешті до серця росіян. Я не знаю, як це буде. Мені уявити собі це важко. Я тільки покладаюся у цьому на те, що Господь, він знає, що треба зробити. Ну, знаєте, я скажу так, я не хочу казати, я знаю, що зараз багато людей, хто б сказав, та, всі вони нехай погорять у пеклі. Знаєте, це дуже, прості речі. Знаєте, а як Господь сказав, коли привели до нього Марію Магдаліну, він що сказав? Хто з вас без гріха? Перший кинь камінь. І що робити? Ви ж зрозумієте, що Євангеліє, воно таке, яке воно є. І я не хочу, щоб Бог когось зараз спалив там або покарав, тому що я розумію, що якщо Христос живе в моєму серці, я розумію, що я хочу віддати йому першість або віддати йому право вирішувати, що має робити. Але я не буду цього робити, я не можу цього зробити. Ми, на жаль, мусимо закінчувати нашу дуже цікаву розмову. Якщо маєте щось сказати нашим глядачам, будь ласка. По-перше, я хочу подякувати вам за не просто запрошення, а скажу так, під час цієї програми ви деякі речі вашим запитанням дали, ви допомогли мені зрозуміти, тому дуже дякую вам за це. А що я хочу сказати? Я хочу сказати стосовно останньої речі, про яку ми з вами розмовляли зараз, я хочу сказати, звернутися до глядачів. Я хочу сказати вам, Біблія каже нам, щоб ми не були переможені злом. Вона так каже, щоб ми не були переможені злом. І я розумію, що зараз одна війна, вона відбувається там, на передовій, а інша війна, вона відбувається у наших серцях. І ми маємо зрозуміти з вами, що ми не можемо бути переможені злом, ми маємо перемогти це зло. Як це зробити? В кожного буде, я думаю, свій рецепт, кожного з вас буде свій досвід цього. Але зверніться до Бога, кожен з нас, зверніться до Бога, прийдіть до Бога у щирій молитві і попросіть Бога, щоб він допоміг вам перемогти це зло, яке може бути в ваших серцях. А що буде після цього? Я точно знаю, що Господь, він може здивувати кожного з нас. І як він саме здивує кожного з нас, я не знаю. Але давайте будемо щось робити. І ще хочу сказати, давайте ніколи не втомлюватись. Війна триває вже 8 місяців. Але давайте не будемо втомлюватись, давайте будемо ще підбадьорювати один одного і будемо робити добрі речі, через які Господь може торкатися сердець і життів людей. Саме тому нехай Господь вас благословить і нехай Господь благословить Україну. Це був наш гість Андрій Куксенко, пастор Християнського соціального центру «Новий час». Програма «Промисел» підходить до нашого завершення. З вами була Катерина Бичихіна. Підписуйтесь на нас у наших соціальних мережах. Будь ласка, ставте свої вподобайки, репостіть, пишіть цікаві історії, донатьте нас, не забувайте. Будемо вам дуже за це вдячні. До побачення.